Це Андріївський ліс. Робітники збирають шишки. Юрій Бутук працює на цьому підприємстві більше 30 років. Каже, цього року через погодні умови шишок, придатних для насіння, менше, ніж минулого. Причина – надто тепла погода. Збираємо ми шишку зеленого і тверда зелена, щоб була, яка, як на дерево, тепло ударило, розкривається сама по собі, і там сіменів немає. Для того, щоб виробити сіміна, треба зелена і тверда шишка. Сезон збору шишки триває з листопаду до лютого, в залежності від погодних умов. Тому що сокодвиження повинно зупинитися, дерево, так сказати, як говорить, стає мертвим, і шишка тоді сформована, вона готова до збору. До Андріївського лісництва на заготовку та переробку шишки привозять з усіх лісництв Миколаївського району. На відео триває розвантаження шишок, які привезли з Миколаївського лісництва. Збор осуществляється в урочищі Балабановка, Галіциновка, Михайла Ларіна. Вибираємо ті лісонасінневі ділянки, там, де є якісна, здорова шишка, тому що в цьому році багато побитої шкідниками, недозрілої, тому що рік був такий, багато було сонця, багато було високих температур. Після того, як шишку зібрали, її сушать в спеціальній сушарці. Тут, в Андріївському лісництві, робітники зробили її самі. Є і піч, є і бойлер з водою, все зроблено своїми руками. Поставили звичайні панцирні кроваті, радянські ще з радянських часів. Попробували, у нас вийшло. Шишки висипають на ліжка та сушать при температурі 45-55 градусів. Також дотримуються вологості – 25-35%. Розпускається вона десь 10-12 годин. Одна закладка. Щоб ви розуміли, закладка 150 кілограмів. Вихід насіння різний, в зависимості від якості шишки. Вихід 1,5-2% від сирої маси шишки. Після розкриття шишок насіння висипається на землю. Перетирається вручну, все вручним дідовським способом. Перетирається вручну, переливається на вітру і виходить насіння. Насіння пропускаємо через воду. То, що пусте насіння, воно буде спливати, важке насіння буде нижче. Ми його просушуємо, обробляємо марганцовкою, так скажемо, другими різними фунгіцидами. І відправляємо на аналізи. Раніше відправляли на Кримську зональну, зараз відправляємо на Вінницьку лісонасіневу станцію, де проводять там опити і узнають, який стан насіння. Кінець березня, початок квітня насіння сосни сіють на лісовому розсаднику Новоодеського лісництва. Зараз тут росте сосна, посіяна минулого року. Сіяли її з насіннячка, сіяли сівалкою, спаряними рядочками. На гектарі виходить 6666 тисяч погонних метрів. Осіння інвентаризація показала, що на цій площі виросло 824 тисячі маленьких дерев. Сіянці ростуть на піщаних ґрунтах, поливають насадження влітку, коли спека. Поливаємо через один день капельним поливом. У нас система каналів є на лісовому розсаднику. Вона була створена ще у 83-му році. Тут у нас три канали, але в нас є зараз, ми викопали криницю, з якої беремо воду. Ця сосна буде рости ще рік. В дворічному віці її пересадять в ті ліси, які потребують відновлення. Інша частина дерев буде висаджена на окрему плантацію. Пізніше такі дерева реалізовуватимуться на новорічні свята. В штаті Миколаївського лісового господарства 45 працівників. Фінансується підприємство зі спецфонду, що залежить від рубок головного користування ресурсних областей. Воно перераховується в бюджет, і потім 30% від того відрахування рентної плати ми отримуємо на наші заробітні плати, на посадку лісу, на охорону лісу від пожеж. Вікторія Андрушків, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина.